Вітаю, шановне панство. Сьогодні я зробив отакі смачні смажені пиріжки. Ще парує. Тісто дуже тоненьке. Сьогодні я зробив смажені пиріжки з капустою та горохом. Дуже пухкі, легкі, чудові. Дуже легкий рецепт. Дивіться це відео далі і ви дізнаєте, як можна зробити такі смачні пиріжки. Рецепт дуже простий. Тісто буде дріжджове. Висипаю звичайні розчинні дріжджі, сіль, цукор і тепленька водичка. Дріжджі вже у воді розпустилися і тепер я додаю сюди ще декілька компонентів. Трохи горілочки. Замість горілки я беру звичайний, але дуже запашний зерновий дистилят із пшенички. Чуть-чуть більше. Річ у тім, що горілка не дасть олії впитуватися у саме пиріжки, коли вони будуть смажитись. Трошки олійки. І тепер просію сюди борошно. Тісто вже не липне до рук. Хвилин з 10 я вибиваю тісто. Трохи змастю олійкою тарілочку, щоб тісто до нього не прилипало. Залишаю тісто на розтойку хвилин на 30. Минув якийсь час, тісто ось так гарно підійшло. Ось такі чудові колобки вийшли, рівно 13 штучок. Залишаю їх на декілька хвилин, хай тісто трохи розслабиться, щоб з ним було легше працювати. Начинка для пиріжків у мене буде двох видів. Оце смажена капусточка, а оце горох із морковкою. Зараз я на листик наливаю трошки олійки. Зараз я пиріжки ставлю у духовку, щоб вони трохи розстоялися. Наливаю зовсім трохи олійки на пательню. Ось такі пиріжки в мене вийшли. І зараз я спробую, які вони на смак. Здаються дуже пухкі. Ану. Пухкі, легенькі, чудові. Ще парує. Тісто дуже тоненьке. Красота. А ну-ка. З капустою, як я люблю. Хрустка скоринка. Усередині чудова начинка. А отак. Якщо вам сподобалося моє відео, ставте отакі вподобайки, підписуйтесь на мій канал і пам'ятайте, кухня – це саме спокійне місце.